В ефірі програма «Київський радар». Я її ведучий Руслан Вінніченко. В наступні 5 хвилин про трафік на столичних дорогах. І знову чергова аварія через кермування у нетверезому стані. За повідомленням ДТП є і на вулицю Туполєва. П'яний водій автомобіля «Шкоди», який працював як таксі, без світла через подвійну смугу, зробив аварійну ситуацію, проїхавши на червоне світло і за хвилину протаранив 2 автомобілі на світлофорі. Що ж, просто зараз переходимо до ситуації з трафіком у місті. Почнемо з північно-західного в'їзду. Це у нас метро Академмістечко, ось цей район. І давайте подивимося одразу на камери, адже ми бачимо, що за нашою програмою Waze жодних заторів тут немає поки що. Тож, давайте виведемо камери, побачимо, що ми маємо наразі. Немає у нас, я так розумію, поки що камер. Давайте поговоримо тоді про проблемну дійсну зону. Це проспект Перемоги та західний, власне кажучи, в'їзд у місто. Ми бачимо, що фактично один такий тотальний, поки що, я думаю, що не затор, а тянучка тягнеться фактично від в'їзду до Шулявського мосту. І деякі водії нам, втім, вже повідомляють, що це сильний затор, але швидкість 17 км на годину не дає нам говорити про те, що дійсно, це справжній затор. Проблемні традиційні зони – це от у нас міст Святошин тут, так, і автостанція Дачна. Давайте поглянемо про ще діляночки, де є проблеми. Це у нас, наприклад, проспект Лося Курбаса, адже знаємо, що ремонтують на цьому проспекті міст, і тому працює лише одна смуга. Люди просто зараз стоять тут у заторі, в короткому, доволі щільному, 5 км на годину машини тут рухаються. І давайте відзначимо ще кілька зон, де є зараз проблеми. Виїзд з Софійської Борщагівки на кільцеву дорогу – лише 6 км на годину машини рухаються. Також нам люди повідомляють, що 14 хвилин тому у нас повідомлення було про те, що затор доволі таки сильний. Є проблемні ділянки на кільцевій дорозі, буквально у декількох місцях. Відзначу, що жодних проблем поки що немає на Столичному шосе, на південному в'їзді в місто. Так? Жодних проблем немає і на в'їздах в місто з лівого берега, власне кажучи. Це у нас біля Харківської площі, так? І через Броварський проспект також жодних проблем немає. Тому, якщо ви з лівого берега в'їжджаєте в місто Київ, то жодних проблем у вас в найближчі хвилини не передбачається. І відзначу, що серед проблемних зон вже у нас є Троєщина та Воскресенка. Адже люди, які їдуть через північний міст на правий берег, просто зараз натраплять на невеличкий затор, спричинений в першу чергу аварію, яка 12 хвилин тому сталося на проспекті Ватутіна. Що ж, друзі, ситуація з трафіком наразі ось така. Наскільки ви знаєте, наша програма намагається не лише допомагати вам уникати заторів в дорозі і інформувати про аварійні ситуації. Наші журналісти ще й працюють над тим, щоб у водіїв та пішоходів було більше стимулів дотримуватися законів та правил на дорозі. Адже це пряма ознака поваги до оточуючих. Саме тому просто зараз ви побачите в ефірі черговий сюжет Катерини Бруснікіної про порушники, які чомусь вважають себе королями дороги, для яких правила не писані. І, можливо, ви побачите серед них свого знайомого чи сусіда. На минулої тижня Методіак Радар показав водіїв, котрі паркували авто вздовж смуги громадського транспорту. Хтось мовчки йшов, хтось вибачався, декому порушення не здавалося очевидним. Спір вирішив наш дзвінок на 102. Менш ніж за 30 хвилин нам майже вдалося звільнити крайню праву без копів і евакуатора комунальників. Кияни впевнені у успіх операції в телекамері нашого каналу. Ну а якщо її немає, порушникам боятися просто нікого. То на наших очах ось цей позашляховик зупинився, одним словом, як зміг. Водій японця, як і чимало інших, чомусь вважає, що ввімкнені габарити така собі індульгенція від сплати штрафу. Патрульні мчать на виклик, відомий факт, столиці копів не вистачає, порушники ПДР не в пріоритеті. Якби ми могли скласти протокол, за півгодини роботи зібрали б майже 26 тисяч гривень. Кияни до запаркованих ось так авто, вочевидь, ставляться з розумінням, жоден не погодиться
погодився поскаржитися на порушників в ефірі і тим більше вимагати наведення ладу. І дарма про свої права і дотримання їх іншими учасниками дорожнього руху варто опікуватися до того, як трапиться лихо. Вирішити проблему допомогла би автоматична фіксація порушень і відкритий реєстр порушників, кажуть експерти. Та найдієвішою пігулкою стане покарання гривнею. Уявіть, заїхав зухвалець заправитися, а у сумі чеку є штраф у 510 гривень. А як вам така пропозиція? Що ж, друзі, я особисто сподіваюся, що ми будемо поважати одне одного і порушників на наших дорогах з кожним днем буде все менше і менше. Ну, а це була програма «Київський радар» і я її ведучий Руслан Вінніченко. Ви себе бережіть, в затори не потрапляйте, а за 20 хвилин ми з вами зустрінемось.